Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я прошу вас звернути увагу на залу парламенту. І ви побачите, що тут залишились одиниці депутатів. Одиниці. Але ви побачите в повному складі команду Ляшка. Фракцію Радикальної партії Олега Ляшка. Чому ми працюємо? Чому ми тут, в залі? Тому що ви платите нам зарплату. Тому що ви за нас голосували. Тому що ви вимагаєте від нас роботи, чесності і відповідальності. Тому що кожен з вас вранці, коли є робота, встає і йде на роботу. А той, хто, на жаль, не має роботи, той мріє про те, щоб знайти роботу. Багато хто з народних депутатів, маючи роботу, не ходять на неї, не працюють, отримуючи при цьому достойну зарплату, не горбляться, як люди в колгоспі чи в полі, чи металурги, чи шахтарі. Сидять у теплих кріслах, в затишних умовах, але у них немає совісті і немає відповідальності, яка б підказала, що треба прийти і відпрацювати зарплату, і відпрацювати кредит довіри. У моєї команди така відповідальність є. У моєї команди є совість. У моєї команди є перед вами обов'язок відпрацьовувати вашу довіру і вашу підтримку. Я хочу, щоб ви бачили цю найкращу, найпотужнішу, найпрофесійнішу команду. І порівняйте з тими, хто сьогодні керує при владі. Це небо і земля. Сьогодні при владі люди, які дбають виключно про власні статки, про власне майбутнє і про власних дітей. На зміну їм прийдемо ми, команда Ляшка. Люди, які живуть в рідній країні, які не збираються нікуди їхати, які пов'язують своє і майбутнє своїх дітей з нашою країною. І тому ми хочемо, щоб це була найуспішніша, найсильніша, найрозвинутіша країна в світі. Ми не хочемо побиратися. Ми не хочемо мати президента, який на своїй підсумковій річній прес-конференції хвалиться, що він єдиний президент, який отримав 5 траншів кредитів Міжнародного валютного фонду. Я не хочу, щоб в Україні був такий президент. Коли я буду президентом, я буду, сподіваюся, що ми всі разом з вами зробимо, щоб було похвалитися, що Україна жодної копійки боргів не має, що Україна здатна сама заробляти, годувати своїх людей. На підсумковій прес-конференції президент Порошенко скаржиться, що зменшились його статки. Як, мовляв, важко працювати на президентській посаді. Президент Ляшко буде хвалитися, як виросли статки українців. Скільки українців отримали роботи в рідній країні. Скільки українців повернулися із-за кордонів, не бачивши своїх дітей, своїх жінок роками, тому що вони вимушені заробляти за кордонами. Президент Ляшко буде хвалитися зростанням української економіки і продажем української продукції, а не української сировини чи українських національних інтересів, якими сьогодні торгує нинішня влада. Президент Ляшко і команда Ляшка змусить весь світ поважати нашу країну. Ми не дамо ні зі Сходу, ні з Заходу принижувати українців, нав'язувати нам Конституцію, мову, державний чи територіальний устрій, церкву, чи якою мовою говорити в рідній сім'ї. Ми житимемо в країні, де українці достойно зароблятимуть, де всі будуть поважати Україну. Тому що ми не будемо побиратися, ми будемо заробляти, в нас буде сильна армія, сильна дипломатія, сильний соціальний захист і повага до людей праці. Тому що саме люди праці, робітники, колгоспники, металурги, шахтарі, будівельники, вчителі, лікарі, митці, саме люди праці створюють економіку, валовий внутрішній продукт, створюють міць держави. Коли нам влада розказує про економічні зростання неможливі без поваги до людей праці, без надійного соціального захисту, без високих доходів заробітних плат, які в підсумку потім дадуть достойну пенсію і достойну старість. Коли нам влада розказує про рух до Європи – це повага до прав людини, це високі соціальні стандарти, це повага до закону і до Конституції –
а не бардак, анархія, безпреділ, який сьогодні ми спостерігаємо. І на сам кінець. Більшість в українському суспільстві – жінки. Чого не вистачає українським жінкам? Українським жінкам, крім усього іншого, не вистачає головного – любові і тепла. Тому що вони не бачать своїх чоловіків, або чоловіки злі, бо мало заробляють. Ми хочемо, щоб українські жінки, і ми їм дамо і любов, і тепло. Ми повернемо до українських жінків чоловіків, ми воз'єднаємо сім'ї, ми забезпечимо сімейний затишок і достаток в українських сім'ях. Дорогі українські берегині, любові, тепла, сімейного затишку, люблячих чоловіків і звертання до чоловіків. Вітайте жінку, кохайте щодня, а не тільки на 8 березня. Цілуйте, поважайте, це найкраще, що в нас є. Слава Україні! Дякую.